Почему сегодня правительство Украины перекрывая голос Крыма, лишая финансирования телеканала коренного народа Крыма, фактически его дискриминирует? Ну, власне, ту частину, яку я чув, я знаю, абсолютно і повністю погоджуюсь. Важко знайти якусь обґрунтовану, логічну, державницьку позицію в такого роду рішеннях. Власне, здавалося б, підтримувати канал, який розповсюджує правдиву інформацію, більш того, є осередком для наших прихильників, який, ну, якщо хочете, це таке полум'я данку, яке світить нашим громадянам, нашим прихильникам в Криму і поза Кримом, і свідчить про те, що Україна ніколи не забуває про Крим, про людей, які там живуть, і рано чи пізно, але Крим повернеться до України, і право та цивілізація знову будуть тими людьми, які там живуть. Але коли українська держава починає, ну, йти шляхом того, що сама задувається полум'я, то виникають питання. І вони виникають у нас, виникають у наших громадян. І коли ми починаємо шукати відповідь на це питання, чомусь держава і ті, хто мали б мати, ну, принаймні відповідь, якщо хоча б вони не здатні ту ситуацію вирішити, ну, нехай скажуть, ми хочемо, але не можемо. Але поки що єдине, що ми від них чуємо, це мовчанку з цього приводу, з чого ми робимо абсолютно логічні висновки, що це або не потрібно сьогодні тим, хто знаходиться у руля нашої держави, або якраз навпаки потрібно заглушити це полум'я, цей голос з якимись домовленостями, за якимись іншими принципами. І, ну, це, м'яко кажучи, не радо. Але хай не сподіваються, полум'я свободи в кримчан, полум'я свободи в українців ніколи не згасне. І Україна завжди боролася за власні права, і Крим – це невід'ємна частина України, навіть якщо всередині нашого керівництва є колаборанти, які вважають інакше, ну, вони помиляються глибоко. І це буде їм продемонстровано, і позицію українців в тому числі. Пане Леониде, це Айдар Муждабаєв. Я хочу навіть, знаєте, навести такий приклад, що просто це така ганьба. Сьогодні там ми побачили статтю на сайті газети «Київпост», це англомовне видання, і я, ну, переклав статтю і почав з заголовку. Це заголовок звучить так: «Україна на грані соучастия России уничтожая жизненно важный кримсько-татарский телеканал». Цитата. Ну, просто уявити собі такого, ну, напевно, неможливо. І тому я погоджуюсь з вами, що тут підґрунтя якесь є, про яке повністю ми не знаємо. Може бути, і ось які у вас можуть бути версії? В мене така версія, що зупинений зараз процес там в Мінській так званій групі, нікого не віддає Росії на обмін. І може бути це таки, така умова, ну, тобто ви закриваєте кримсько-татарський телеканал, чи там його придушити там до стану, там, звісно, якого, щоб там від нього шкоди не було окупантам в Криму. Потім ми вам віддамо там, ну, напевно, там може бути там не віддамо, звісно, вони не віддають нікого на обмін там 100 людей, наприклад. Да? Такий цинізм може бути ж, да? Чи потім відкриваєте воду через північно-кримський канал, ще щось робимо. Тобто обмін — це така гра терористична, обмін людей на політичні рішення. Може бути закриття телеканалу АТР частиною цього айсбергу? Ну, абсолютно слушне питання. Давайте просто проаналізуємо, хто сьогодні знаходиться у керівництві нашої держави. Тобто, чи проявляв Володимир Зеленський і його команда до обрання їх на президентство нашої країни якусь громадянську позицію, в тому числі по Криму, по війні на Донбасі, по російській окупації і російській
агресії, в тому числі і медійній. Ну, ми такого не чули. Ми бачили прекрасні комедійні стендапи, але якоїсь жорсткої державницької позиції звідти ми не чули. Тому, ну, я так, мені здається, що сьогодні у президента нашої країни, у його команди, ну, є інтереси в їх рейтингах, є інтереси в збереженні влади, є ще якісь інші інтереси, але немає в них базового інтересу до збереження України і українськості. А Росія давно мріє обміняти питання Криму на питання зупинки війни на Донбасі або ще на якісь інші питання. Зробити так, щоб Україна самостійно погодилася на відмову від Крима, розмінявши його на будь-які умови. І це, власне, зникне не лише підстава для санкцій, це таке вторинне для Путіна, хоча б болюче питання, але введе в його історію як не просто собирателя, забирателя русських земель, отбирателя русських земель, а реально легітимного, в легітимний спосіб додавшого Крим до території Російської Федерації. Це, ну, абсолютно інші історичні аспекти, які для Путіна важливі. І тому я думаю, що Росія б з задоволенням би розміняла Крим на багато питань. І на наших полонених, і на війну на Донбасі. І, звичайно, кримсько-татарський і кримський канал, який розповсюджує інформацію, ну, їм дуже муляє. І він їм надзвичайно заважає. І я абсолютно впевнений, що цей телеканал, ваш телеканал, наш телеканал, він згадується під час цих таємних переговорів. І, на жаль, ми не знаємо ні про що вони ведуться, ні їх результати, але можемо оцінювати процеси, в тому числі видавлювання з ефіру і мовлення цього, ну, світоча свободи. Ну, в таком случае, хочешь не хочешь, приходишь к выводу, что вот эти заявления Зеленского о создании Крымской платформы, которая будет ориентирована на деоккупацию полуострова, вот эти заявления про стратегию деоккупации Крыма, которые нам озвучивают, это все получается такая имитация процесса? Слухайте, я не хочу бути Касандрою. Я дуже хотів би вірити в те, що Володимир Зеленський, його команда працює, у них є якийсь план повернення Криму, окупованих територій. Вони нам про цей план не розказують, але він дуже хитрий. І хоча зовні це все виглядає в протилежну сторону, але насправді в якийсь момент воно все так крутиться, і бабах, ми повністю всіх перемогли. Але, на жаль, мій життєвий досвід і, ну, та інформація, якою ми володіємо як відкрито, так і на рівні обговорень внутрішніх інсайдів, ну, не підтверджують такі мої сподівання, ну, на жаль, ні на грам. І я тут вимушений, як би нам цим не хотілося сказати, що Кримська платформа – це шлях до вирішення ситуації в нашому інтересі, поверненню Криму, але, на жаль, я прогнозую більшу вірогідність, що Кримська платформа то ні про що, результату вона не дасть і залишиться таким же пшиком, як на сьогодні Нормандська платформа, і Мінська платформа, і все те, що робить сьогодні влада. Пане Леониде, вы были народным депутатом Украины, естественно, вот у вас хотелось спросить, а могут ли сейчас нардепы разработать некий механизм, который бы беспрепятственно гарантировал финансовую помощь первому и единственному крымско-татарскому телеканалу, телеканалу, который принадлежит коренному народу Украины? Вот что это могут быть за механизмы, как идеально вообще это все должно выглядеть? Ну, за нашу каденцию канал працював, и такая проблема... Ну, не стояло, що канал зникне. Звичайно, єдиний законодавчий орган, який оперує всім державним бюджетом нашої країни, в якому є монобільшість зі своїм урядом, ну, взагалі це могла б вирішити питання моментально. В турборежимі за один день це змінити строчку в бюджеті, доручити уряду забезпечити фінансування дуже просто. Жодних
заперечень законодавчих чи конституційних для цього немає. Більш того, ми свого часу розробили пакет змін до Конституції в рамках Конституційної платформи. Я брав в цьому участь, наші там Мустафа Джемілєв, дуже багато експертів, як конституціоналістів, так і представників корінного народу брали участь. І, ну, була напрацьована концепція змін до Конституції, яка чітко засвідчила, що Україна відзначає роль кримсько-татарського народу, роль Криму, і ця роль вона буде закріплена в Конституції на рівні найвищого законодавчого акту, що заважає президенту Зеленського і його монобільшості сьогодні внести на прийняття рішення до парламенту цей проект. Власне, ну, європейська солідарність, яку я представляю, гарантовано за нього проголосує. Інші фракції теж 300 голосів знайдеться, треба лише його внести в стіни парламенту, але це теж не робиться, і, очевидно, не тому, що вони про це не знають, бо, ну, про це їм повідомлялося і письмово, і публічно, неодноразово. А це така їх воля. Ну, очевидно, воля зла, бо жодного доброго наміру в цьому знайти неможливо.